такі пейзажні кадри відтепер будуть лише в архіві. Адже нові правила використання повітряного простору користувачам дронів зав'язують руки. Гарний ракурс та незвична картинка. Саме це цінить в квадрокоптерах оператор першого місцевого Михайло Кликов. Втім, так званий прогрес відеозйомки з новими правилами може перетворитися в регрес, каже Михайло. Квадрокоптер, ну це, скажімо так, малий безпілотний літательний апарат. От, в розумінні нашому для журналістів це до нього ще прикріплена стабілізована камера. От, і він дозволяє робити відео з повітря в русі, статичне. На сьогоднішній день важко уявити собі кіно, відео, медійний продукт без подібних кадрів. Закон ще до кінця не затверджений. Але так, як він сформульований, він фактично унеможливлює роботу журналістів. Тобто він фактично, обмеження, які там приведені, вони фактично не дозволяють легально робити подібні зйомки. Певні обмеження у використанні безпілотних апаратів існують у всьому світі. Адже квадрокоптер має певну вагу і, літаючи у повітрі в разі неправильного використання, може створити небезпеку для людей. Згідно до нових правил, Державна авіаційна служба України заборонила польоти дронів над центральними вулицями, місцями аварій, залізницею, дорогами державного значення та держустановами. Відповідний документ опубліковано на офіційному сайті Державної авіаційної служби. Швидкість пересування дрона не повинна перевищувати 160 км на годину, а висота польоту – 50 метрів. Безпілотник не повинен відлітати від пілота далі, ніж на 500 метрів. Підлітати до людей не ближче, ніж на 30 метрів. До дітей, які не досягли 12-річного віку, дозволяється підлітати не ближче, ніж на 50 метрів. Якщо власник дрону не дотримуватиметься правил, то на нього чекає штраф до 10 тисяч гривень. В окремих випадках навіть кримінальна відповідальність. За словами операторів, при таких нововведеннях висота пташиного польоту буде доступна тільки птахам. Анастасія Кучеренко, Назар Забейда. Новини Рівного.